Франція готова поставити Україні 40 нових крилатих ракет великої дальності Скелп іджі і сотні бомб. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Макрон додав, що найближчими тижнями європейці посилять свою підтримку України, щоб вона могла продовжувати захищатися від Росії. Москві не можна дозволити перемогти Україну, інакше безпека Європи опиниться під загрозою. Українські літаки вже давно використовують французькі крилаті ракети Скелп Іджі для ураження важливих військових об'єктів, а нові поставки підсилять їхні оборонні можливості. Франко-британська авіаційна крилата ракета класу повітря землядальної дії Storm Shadow Scalp EG призначена для подолання систем протиповітряної оборони противника та знищення важливих стаціонарних і нерухомих цілей, зокрема бункерів.